Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні субота, 15 квітня. І спочатку коротко основні теми випуску. Вже завтра, 16 квітня, Великдень. Усі оперативні служби міста та області переведені на посилений варіант несення служби. Адже біля церков та храмів відбуватимуться масові заходи. 9,5 мільйонів гривень на реконструкцію мостового переходу. Звідки брати кошти на ремонт? Ранкова пробіжка з віце-губернатором. Як готуються до Миколаївського напівмарафону? Далі у випуску. Велика прем'єра в Українському академічному театрі драми та музичної комедії. Про гру на сцені та перші враження від вистави у репортажі наших кореспондентів. Отже, вже завтра, у неділю 16 квітня, мільйони християн в усьому світі відзначать Великдень. В цьому році в один день відзначать Воскресіння Христа і православні католики. Зі святом українців привітав президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Дорогі співвітчизники, брати і сестри, щиро вітаю вас із святом свят для українців та для всіх християн світу з Великоднім. Особливо приємно, що Христос об'єднує всіх. Цього року православні, греко-католики, римо-католики та протестанти відзначають цю величезну подію в один день. Нехай же в ці дні сповниться вселенської Христової радості кожна українська душа. Відзначаючи перемогу життя над смертю, не забудьмо згадати всіх героїв, які полягли за Україну. І особливо уклінно прошу Божої ласки для кожного, хто і сьогодні захищає Україну. Дорогі українці, бажаю всім душевного тепла, здоров'я, щастя, а також твердої віри. Віри в Бога і віри, що в Україні запанують мир та добробут. Шановні дорогі українці, Україна зеленіє. Це означає, що наближається світле, чудове і добре свято Великодень. Ми кожного дня переживаємо за нашу країну, ми кожного дня думаємо про проблеми сьогодення. Іноді сваримося, іноді сперечаємось. Але я би дуже хотів, щоб ці святкові великодні дні принесли кожній українській родині тепло і радість, впевненість у завтрашньому дні, впевненість у тому, що над нашою країною буде мир, в наших оселях буде злагода і благополуччя. Особливо сьогодні хочу привітати наших воїнів, які оберігають нашу країну, які захищають нашу прекрасну Україну. Я хочу всім побажати миру, добра, тепла, злагоди у наших українських родинах. Хай свято Великодня наповнить наші серця теплом і любов'ю. У Миколаєві вже з опівночі в храмах розпочнуться великодні богослужіння, які триватимуть аж до ранку. Аби містяни змогли комфортно дістатися до святих місць у нічний час центральними маршрутами, курсуватимуть мікроавтобуси за 13 напрямками. Громадський порядок охоронятимуть 6 сотень силовиків. На Великдень патрульна поліція Миколаєва працюватиме у посиленому режимі і закликає містян святкувати відповідально. До патрулювання міста щодня залучатимуть додаткові наряди. Особлива увага у місцях проведення масових заходів, зокрема біля собору Касперівської ікони Божої Матері на Садовій, у центральній частині міста, біля церков та цвинтарів. На цілодобовому чергуванні перебуватимуть і миколаївські рятувальники. Посилена готовність сил і засобів ДСНС до реагування на надзвичайні ситуації пояснюється тим, що святкування Великодня пов'язане з масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок та лампадок, під час урочистих богослужінь у храмах. Сьогодні ввечері делегація Української православної церкви Київського патріархату до Києва привезе благодатний вогонь з Єрусалима. Урочиста зустріч відбудеться в аеропорту Бориспіль о 19:40 в терміналі Д. На Миколаївщину благодатний вогонь особисто доправить голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Благодатний вогонь, або як його ще називають, «Святе світло» – це назва вогню, який використовується у великодній церемонії і символізує вихід із гробу світла істинного, тобто Воскресіння Господа. Церемонія сходження благодатного вогню відбувається у храмі Воскресіння Христового в Єрусалимі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У світле свято з чистою домівкою та добрими думками. З нагоди Великодня юні жителі Воскресенська організували толоку. Біля Воскресенського будинку культури зібрались діти різного віку. Їх основна мета – навести лад на прилеглій території у суто українському дусі.
Ми зараз відроджуємося українські традиції. Раніше було так прийнято, що всі питання вирішувались на толоці. На толоці одружувались, на толоці сварились, вирішували якісь глобальні питання. От і ми зараз зібрались на толоці з приводу прибирання, генерального прибирання Воскресенського будинку культури. Зібрались козацький осередок, зібрались хореографічний колектив, члени футбольної команди Воскресенської. У толоці також взяла участь директор аграрного підприємства «Золотий колос». Надія Іванова завжди радо допомагає вихованцям Воскресенського будинку культури. У нас все почалося давно і недавно одночасно. Тобто сім'я Риколенко, Павло, Олеся, Павло – отаман Вітовського козацтва, вони почали відроджувати козацтво, козацькі традиції, українські традиції на селі. Я не могла їх не підтримати. Вони виїздять на Хортицю, Запоріжжя. Вони показують добрі результати на козацьких змаганнях всеукраїнських. І це добре. Найактивнішими учасниками були юні козаки. Саме молоді отамани організовували малечу та власним прикладом надихали до формування активної громадської позиції. Приємніше жити, коли чисто, і тому що це свинство, коли йдеш і викидуєш бумажку. Ти не усвідомлюєш, ти якась нижча людина, ти не розумієш, що ти робиш шкоду, по-перше, собі, твоїм дітям, тому що наступні покоління будуть жити в цьому бруді. А коли ти навпаки прибираєш, ти дбаєш не тільки про себе, а про свої покоління, про своїх друзів і про це все. Тому треба нам згуртовуватися. Після прибирання на всіх помічників чекав смачний козацький куліш, зварений самим отаманом. Куліш – це така наша, скажімо, сакральна річ. От кожного кашевара є свій рецепт, є свій секрет. От. Ну, по-перше, це не тільки інгредієнти, там, це продукти або ще щось. Це, по-перше, кашовар – це людина, яка стежить за тим, який настрій буде в громади. І що сказати треба, щоб куліш був смачний. Діти залишились задоволені результатом своєї праці та смачною винагородою. Директор Воскресенського будинку культури планує і надалі організовувати подібні заходи. Жінка зазначила, що толока не лише допомагає зробити селище чистішим, але й виховує молоде покоління справжніх свідомих українців. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Мостовий перехід, через який учні Вітовського району доїжджають до опорної школи селища міського типу Первомайське, знаходиться в аварійному стані. Фахівці підрахували, реконструкція об'єкта коштуватиме 9,5 мільйонів гривень. Таких коштів у сільському бюджеті і у районному не передбачено. Тому народні обранці звернулися з проблемним питанням до голови Миколаївської обласної ради Вікторії Москаленко. Вона терміново виїхала на місце події, аби ознайомитись із ситуацією. За мірками будівництва, мостовий перехід в районі селища міського типу Первомайське Вітовського району відносно новий. Об'єкт було введено в експлуатацію 2010-го. Вже за рік тут почалися проблеми. Станом на сьогодні підвідні шляхи просіли на 1 метр. Небезпека в тому, саме головна небезпека в тому, що через цей міст іде перевізка дітей в опорну школу. Тобто навколишні села, філії привозять своїх дітей в опорну школу селища Первомайське. Щороку з місцевого бюджету на ремонт підвідних шляхів мосту та ліквідацію аварійної ситуації виділяється понад 200 тисяч гривень. За попередньою оцінкою начальника служби автомобільних доріг України в Миколаївській області Сергія Ткаченка, тимчасові відновлювані роботи наразі вже є марними. Стан об'єкту загрозливо катастрофічний. Ймовірно, припускає Сергій Ткаченко, 2010 року роботи з реконструкції мостового переходу виконувала непрофільна організація. Я так розумію, що тут немає перехідних плит. И эта просадка, ну, она продолжает увеличиваться, и любой дождь может быть последним для этого моста. Перебіг подій ускладнює розташування у безпосередній близькості до мосту цукрового заводу. Фахівці дорожники підрахували, саме цією ділянкою дороги планується транспортування 500 тисяч тонн буряка, не враховуючи зерновозів. Тобто питання необхідно вирішувати терміново. Місцевою владою розроблено проектно-кошторисну документацію. Сума, яка необхідна на здійснення капітального ремонту, сягає 9,5 мільйонів гривень. Таких грошей в селищній раді немає. Тому що цей міст знаходиться на балансі селищної ради. Таких грошей зараз в районному бюджеті немає. Тому ми звернулися до голови обласної ради з проханням розглянути можливість
співфінансування. Тому сьогодні ми шукаємо шляхи співфінансування. Районний бюджет готовий виділяти кошти, але 9 мільйонів всі вони не потягнуть сьогодні, вони про це сказали. Тому я хочу, щоб було співфінансування зі всіх рівнів бюджету, для того, щоб дійсно це питання закрити. Тільки шляхом співфінансування. Щойно буде вирішено фінансовий бік справи, відбудуться тендерні процедури і визначення виконавця робіт. Керівник служби автомобільних доріг України в Миколаївській області переконаний, підрядник має бути профільним. Мова йде про мостозагін. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Європейські реформи в Україні, як вони впроваджуються і яка роль медіа у висвітленні цих проблем? Про це йшлося на тренінгу, який організувало для журналістів представництво Європейського Союзу в Україні. Найбільш дискусійними виявилися питання енергоефективності та розвитку місцевого самоврядування. На тренінгу зібралися журналісти з Миколаєва, Одеси та Херсона, аби отримати більше інформації про євроінтеграційні процеси в Україні. Ми проводимо семінар для журналістів південних областей – Херсон, Миколаїв, Одеса, бо у нас є програма «Інтерню з України» представництва Європейського Союзу, для того, щоб допомагати журналістам більше і краще писати на теми європейської інтеграції в різних секторах – енергоефективність, децентралізація, безвізовий режим. У першій частині цього семінару журналісти змогли запропонувати власні теми і презентувати їх колегам. Олександр Вельмошко, головний редактор одеського інтернет-видання, проаналізував перспективи безвізового режиму для України. Получилась статья с конкретной привязкой для граждан Одессы, для жителей Одессы, как и где, что им удобно, что им будет неудобно от введения безвизового режима. Марина Гажул, керівник проєктів енергосервісної компанії, презентувала журналістам кілька проєктів, реалізованих в Херсонській області. Каже, за підтримки Євросоюзу вже вдалося утеплити кілька шкіл і дитячих садочків, модернізувати котельну, створити систему енергоаудиту. На все це надійшло понад 800 тисяч євро, і це вже дозволяє економити на цих об'єктах до 50% і тепла, і коштів місцевого бюджету. Наша задача тут – об'яснити, ну, або, мабуть, преподнести той опит, реализации проектов энергоэффективности, который имеет наша организация, и поделиться теми возможностями, которые на данный момент у Украины есть, благодаря той же евроинтеграции. А от координатор проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Ганна Белявська розповіла про цікавий досвід співпраці з сільськими громадами. Тут за підтримки ЄС надана допомога вже 40 сільським радам на Миколаївщині, загалом майже на півмільйона доларів. На ці кошти відремонтовані медичні амбулаторії, проведено вуличне освітлення та налагоджено водопостачання. Я думаю, что такие территориальные громады имеют абсолютные шансы на получение каких-то новых инвестиций, новых проектов, потому что они интересны, они умеют отрабатывать новые инициативы. Журналісти кажуть, отриману інформацію обов'язково використовуватимуть у своїй роботі. І запропонували організувати прес-тури, аби не тільки почути, але й побачити на власні очі, як реалізуються ті проекти, про які їм розповіли. Ірина Заїка, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Первомайської школи зусиллями школи вихідного дня та територіальної козацької громади міста Миколаєва були проведені освітницько-просвітницькі заходи. Головний напрямок – військово-патріотичне виховання. На території Вітовського району в епоху Козаччини розташовувалося поселення та укріплення запорожців. Пізніше на довгий час ці традиції були позапуті. Проте відтепер вони відроджуються силами громадських активістів та любителів історії. Серед них і Сергій Параскун. Чоловік наголошує, ми маємо пам'ятати про своє коріння. Ми повинні виховати нове покоління, яке захоче стати вчителями, медиками, військовими, яке буде захищати не просто кордони, да, це фізичне, а яке просто морально буде підтримувати нашу державу. Ми повинні виховати дітей нову формацію. Головна мета – просто, щоб вони знали, що вони славетні нащадки славетних предків. Школа рада прийняла активістів і провела екскурсію музеєм. Його експозиція на військову тематику. Тут є артефакти Другої світової, Афганської війни та неоголошено, що нині триває на сході України. У створенні музею брали участь воїни АТО з селища Первомайське. Вони прикрасили його малюнками та подарували свої бойові приналежності – від медичних наборів до камуфляжної форми та касок. Ми цими хлопцями пишаємося, ми розповідаємо про них дітям, діти збирають різний пошуковий і дослідницький матеріал, і ми виходимо на рівень селища. Тобто, якщо до нас приходять гості в музей, ми проводимо для них такі заходи. Тобто, це виховна робота не замикається на школі, вона відбувається для мешканців нашого всього селища, не тільки і для гостей.
Школа вихідного дня представила учням Первомайської школи три основних блоки занять – козацький гард, сучасну військову підготовку та тактичну медицину. Активісти говорять, важливо, щоб діти розуміли, хто такі сучасні козаки і з якими ситуаціями їм доводиться стикатись. Хлопчики мусять бути фізично загартовані, для того ми нагадуємо своєю присутністю, оцим приїздом, будемо нагадувати їм, що за кожним з них стоїть його оселя, його, звичайно, в майбутньому кохана жінка. І все це потребує захисту, і все це потребує правильної роботи. Сергій Параскун разом з Євгеном Ушаковим організували для учнів рухливі козацькі ігри та вправи з підковою, ножами і шаблями. Я вважаю, що потрібно проводити такі мероприятия, щоб діти пам'ятали про свою історію, знали її. І мені дуже подобалось дратися на саблях. Тому що це традиція мого народу. Також учні мали змогу дізнатися, як правильно надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій, які лікарські засоби використовують воїни та способи транспортування поранених. Що там знаходиться в цій аптеці? Саме необхідне для того, щоб надати першу допомогу. Перше за все, дивився ось такий новий жгут, турнікет. Його основне завдання – зупинити кров максимально швидко, без різних рухів, без різних дій. Ми ці знання отримали на фронті. Під час бойових дій це були ситуації, коли ми практично надавали цю допомогу. І зараз я маю можливість передати ці знання нашим дітям. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Зроби селфі з чиновником на ранковій пробіжці, виграй спортивну амуніцію. Наша знімальна група у досвіда працювала в одному з миколаївських парків та дізнавалась подробиці акції з перших вуст. На годиннику 6:30 ранку, але для прихильників здорового способу життя день вже давно розпочався. Заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Кіндратів разом з товаришами готується до миколаївського напівмарафону. Я започаткував конкурс, дуже прості правила. Людина підписується на мене в Інстаграм, робить селфі зі мною на пробіжці або на пробіжці, де вона робить. Робить селфі, викладає його в Інстаграм з хештегом «Кіндратів2017». І за підсумками місяця ми є спеціальна програма, яка вибірково вибирає переможців. Ми будемо розігрувати спортивну амуніцію та абонементи до спортивної зали. Ті, хто вже тренується кожного ранку з посадовцем, розповідають про переваги. Прилив сил чувствую з самого утра, зараз ще побігу на тренування, потренуюся, там минут 40, їдемо. Ну, заряд енергії, свіжий воздух, хороша погода, сьогодні наділення дождя нет, прошлий раз під дождем бігали. Власне, марафон відбудеться 22 квітня. Організатори запрошують долучитися до забігу всіх охочих. Вже відомо, у спортивному заході візьмуть участь голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко та міський голова Олександр Сінкевич. Наталя Приходько, Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Шансон – це не зовсім те, що ми звикли чути в маршрутному таксі. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії показав прем'єру концерту вистави «Я ні про що не жалкую». Український театр не припиняє приємно дивувати свого глядача. Над прем'єрою працювали давно та плідно, адже унікальність вистави в тому, що задіяні актори, вокалісти, оркестр та балет театру. А пролунав концерт шести різними мовами. Це вже третя вистава «Тріптіх» у ювілейному сезоні. Знаете, часто зрителі, не зрителі, а пасажири маршруток жалуються, що звучить шансон. І ми в контр вот этим жалобам, де звучить, ну, будем говорить, такой уличный шансон, иногда тюремный шансон. Вот. Мы показываем классический шансон. Вот. То, что исполняли лучшие певцы Азнавур, Серж Генсбург, Эдит Пиаф, ну и так далее. Шансон співають не лише голосом, а й серцем. В цьому точно переконались глядачі, які залишились під небувалим враженням від почутого та побаченого. Артисти просто вилажуються, видно, що стараються для людей, іменно вони в своєму призванні. Тобто вони
насколько приносят людям радость. И вот пройдя вот этот свой путь тернистый, как говорится, на сцене, они именно выполняют свою роль. Они, наверное, все-таки сотворены Богом для этого всего. Была в Швеции, в Королевском театре. Великолепно. Просто, ну, наши, украинцы, это, ну, респект, я не знаю, как передать словами. Просто, на самом деле, бесподобно. Сейчас приезжает дочка, придут сюда с мужем. Из Королевского театра со Швеции, потому что это невозможно передать словами. Вистава для багатьох стала ще й пізнавальною, адже не всі знали, що неабиякий внесок до розвитку стилю шансон доклала Україна. Одесит Петр Лещенко и киевлянин Александр Вертинский дали толчок, ну, душевного стиля исполнения, который обозначен на Западе специальным термином «шансон». До кінця театрального сезону часу залишилось обмаль, але Український театр драми та музичної комедії планує показати ще три прем'єрні вистави. І одну з них, «Я не можу сказати люблю», на малій сцені вже за тиждень зможуть побачити всі бажаючі. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше миколаївські музиканти взяли участь в проєкті з американською рок-зіркою. Майкл Васьєра Проджект, започаткований в інтернет-мережі, відіграв дебютний концерт на теренах півдня України. Перший виступ відбувся саме у місті Корабелів. Американська легенда Майкл Васьєра посідає 7-е місце в десятці кращих рок-вокалістів світу. За плечима музиканта робота з найшвидшою рукою планети гітаристом Інгві Малстіном, а також відомими американськими командами Rolling Grapple, Any Metal USA тощо. Наразі в рамках проєкту Майкл Васьєра Project Tour до відомого співака долучилися і миколаївські таланти. Я прибув кілька днів тому. На репетиціях ми відтворили ті пісні, що планували зіграти. Тож я вважаю, що все на рівні. Завдяки новітнім технологіям у команди була можливість організовувати репетиції дистанційно, що ніяк не відбилося на концертній програмі. Все почалося з того, що, скажімо так, наш гітарист Іван, Джон Білоусов, вони знайшли Майка, ну, як по інтернету, по сіті знайшли. Ну, зав'язалося знайомство і потихоньку как бы, все це прийшло в совместній роботі. На концерті пролунали як авторські пісні новоствореного проєкту, так і кавери відомих виконавців, але дещо в іншій обробці. Попри мовний бар'єр та різницю менталітетів, музикантам вдалося зробити програму майже на півтори години. Майком работается удивительно вообще, это один из моих любимых вокалистов. Четверка вокалистов, которых я люблю, Майк в этой четверке. Поэтому, когда он мне предложил работать вместе, это для меня было, ну, я очень горд за то, что мы сейчас играем с ним. То есть я и моя группа, даже не знаю, что сказать. Тож, чи буде і далі грати рок-зірка з миколаївськими фірмачами, покаже час. А поки в планах проєкту зробити сумісне шоу з легендарним гуртом «Стратоваріус». Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській міській бібліотеці номер 2 відкрилась виставка малюнків на екологічну тематику. Це один з етапів підготовки до третього фестивалю «Батарейка в утиль», який відбудеться вже 22 квітня в Каштановому сквері. «Батарейка в утиль» – це проєкт, який існує вже 2,5 роки. Його засновником є учасники громадської організації «Центр екологічної просвіти «Схід». За час існування вдалося назбирати і вивезти на утилізацію майже 2 тонни використаних батарейок. Цього разу до збереження екології залучили школярів. Серед учнів молодшої школи оголосили конкурс на кращий тематичний малюнок. К этому экофестивалю мы решили организовать конкурс детских рисунков. И вот Ирина Борисовна, вторая библиотека, они стали нашими партнерами. И сегодня вы здесь можете видеть, 15 числа открыта выставка «Батарейка в утиль». Виставку відкрили на базі бібліотеки номер 2, адже книгосховище теж бере участь у зборі відпрацьованих елементів живлення. До того ж, на базі бібліотеки діє Центр екологічної інформації та культури. Мы проводим большую просветительскую работу. Так были проведены ряд экологических уроков в школах города, которым мы рассказывали детям о том, как правильно утилизировать вредные технические отходы, в частности батарейки. Были проведены много экскурсий на эту тему.
За приблизними підрахунками, щорічно в Миколаївській області викидають на смітник близько 50 тонн використаних батарейок. Тому в громадській організації «Центр екологічної просвіти «Схід» до співпраці закликають максимальну кількість миколаївців. На самом деле все желающие могут поставить у себя в офисах, в магазинах, пусть даже в подъездах, пункт приема батареек. Для того, чтобы сделать это правильно, для того, чтобы получить у нас полиграфическую продукцию для этого, обращайтесь, пожалуйста, по телефону нашего колл-центра 099 056 56 34. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини суботи. Я бажаю вам гарних великодніх свят. До побачення.